Доброго ранку, друзі! Традиційно у цей час прокидаємося разом із командою 12-го каналу. Сьогодні для вас працюю я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – усе для кожного. 8:00 на годиннику і 18 листопада на календарі, друзі. І сьогодні міжнародний день відмови від паління. Виник він у 1977 році у США, а заснований Всесвітньою організацією охорони здоров'я у 1988 році. Цей день – це прекрасна можливість для тих, хто курить, дізнатися, чому варто і наскільки просто позбутися цієї звички. Насправді, як стверджують науковці, залежності від куріння не існує. Те, що курець тягнеться за наступну цигарку, є комплексом специфічних процесів, які відбуваються в організмі людини. Нікотин діє як слабке знеболювальне всього 18 хвилин після викуреної сигарети. Тобто, часто доводиться чути від знайомих, що от вони палять, тому що таким способом намагаються позбутися якогось негативу чи то неприємностей, які відбуваються всередині. А от говорить, що насправді ця дія коротко тривала, усього лише 18 хвилин. Натомість ось ця звичка палити може бути притаманна людині впродовж усього життя. І чому важливо відмовитися від неї? З димом у легені потрапляє близько 500 хімічних елементів і сполук, включаючи азот, аміак, смоли, солі важких металів, залишкові речовини, що виникли при згорянні. А час виведення залежить від ступеня їх проникнення в організм і триває від кількох годин до кількох днів. Поганий жарт з людиною грають її власні причинно-наслідкові зв'язки, які формуються настільки варіативно, що у кожного вони буквально унікальні. Тобто, про що мова? Мова про те, що насправді залежності не існує і що це все десь у нашій голові. Насправді фізичної необхідності закурити немає. Вона швидше психологічна. Це звичка, із якою можна і варто боротися. І не варто навіть там це розтягувати задоволення на місяці, роки. Можна просто взяти себе в руки і спробувати от сьогодні вже просто зараз кинути палити, якщо вам ця звичка притаманна. Я переконана, що ваш організм вам обов'язково за це скаже дякую. Також сьогодні міжнародний день філософії. Сенс святкування цього дня полягає у тому, щоб знайти спільну платформу обговорення глобально-соціально-культурних перетворень, які відбуваються зараз, долучити людей до філософської спадщини. Насправді, філософи існували ще дуже-дуже давно, спокон віків. Деякі фрази ще античних філософів просто розібрані на цитати, і багато хто їх використовує як девіз у своєму житті. Я скажу, що ми усі трішки філософи, любимо помудрувати, так, поговорити на різноманітні теми. Ще я помічала, знаєте, таку річ, що ми особливо любимо пофілософствувати на максимально буденні і прості речі. Ну, це якось так простіше нам додати трішки складності в прості речі. Натомість безліч мислителів стверджували, що суть філософії полягає у здатності дивувати і пізнавати. Тому, якщо вам притаманна така властивість, ви можете себе по праву вважати філософом і навіть трішки повчити робити це іншим. Філософія народжується з природного прагнення людських істот цікавитися собою і світом, у якому вони живуть. І це максимально важливо і необхідно вміти заглиблюватися у себе, важливо провокувати себе, мотивувати себе, пізнавати не лише себе, а й пізнавати світ навколо нас, який нас, в принципі, формує. Цим займається і наша сьогоднішня ранкова гостя, мандрівниця Ольга Шевченко. Вона сама пізнавала і себе, і світ, зокрема Італію, подорожуючи нею 7 днів. Що їй вдалося побачити? Скільки коштів, скільки нервів вона витратила? Давайте подивимося уже за мить. «Одна по Італії» звучить як назва фільму, та якщо дуже захотіти, цей фільм може стати реальністю. Про це нещуток знає наша сьогоднішня ранкова гостя, мандрівниця Ольга Шевченко, яка нещодавно повернулася із подорожі Італії. Що вдалося побачити? Скільки грошей та нервів витратила? Про це та інше зараз дізнаємося у неї особисто. Доброго ранку, Оля. Привіт. Я так розумію, що емоції, враження ще свіжі, ділися. Так. Чому, власне, обрала цю країну і чому вирішила подорожувати сама?
Віталія насправді хотіла давно, але цього року я ще думала Франція чи Італія. Угу. Але Ryanair своїми квиточками я брала за 8 євро, а пізніше вони вже були взагалі за 4-5. Вирішив це питання дуже швидко, тому сталася Італія. Так. Але я дуже рада насправді. Але чому сама? Сама, напевно, тому що, в принципі, для мене це комфортний режим подорожі, це вже не вперше. Я люблю подорожувати сама. І на сьогоднішній момент можна було поїхати з сім'єю, але такий режим, який був в мене зараз, для мого 8-літнього сина, ну, вряд ли би підійшли музеї та вся історія. Тому вийшло ось так. Як довго ти планувала поїздку? Тому що я розумію, підозрюю, не розумію, що коли ти берешся за її організацію самотужки, то потрібно дуже ретельно усе продумати, усе заздалегідь забронювати. Чи було так? Насправді так. Це такий найважливіший момент, а ще враховуючи те, що я не знаю не італійську, не англійську. І мені треба було розуміти, що я вряд чи підійду до когось і спитаю, ну хіба там якоюсь мовою жестів, чи Google переводчик завжди може спасти трішки. Ну хоча часто він таке переводить, що краще не треба. Ось. Тому, звичайно, я планувала. Але ну не було так складно. Все-таки це Італія, стара добра Європа. Тут досить просто. Люди добрі і можна зорієнтуватися. У всякому разі мова теж дуже багато що транслюється англійською, ти розумієш. Ну, напевно, то питання це де жити. Чи бронювала ти заздалегідь готель і на що орієнтувалася? Ну, так як в мене в подорожі було не одне місце, в мене було багато приїздів, в мене вийшло 8 місць, відповідно, в мене було різні місця, де я ночувала, в мене були готелів? Три хостели, в мене були так, три хостели різні, в мене був один отель в центрі Флоренції, в мене була ще квартира на Airbnb. Тому так, трошки треба було заморочитися. Але ти всі їх бронювала заздалегідь? Чи бували один випадки? Був в поїздці. Тобто це було максимально спонтанно? Так. Це було за день. Тому що я ніяк не могла вирішити, скільки днів мені треба на Флоренцію. Я читала, що не треба багато. Я спочатку відвела 3 дні, але зрозуміла, що 3 – це катастрофічно мало, тому я екстрено перебронювала і один день ще туди відвела. Що точно треба знати людям, які збираються подорожувати Італією, про саму країну? Навіть, не знаю, мені здається, нічого складного, все просто. Треба не боятися, треба усміхатися, треба бути відкритим і треба розуміти, напевно, куди ти їдеш, що саме ти хочеш там побачити. Тому що Італія дуже багатогранна. Якщо ти поїдеш за гастровраженнями, ти їх отримаєш. Якщо ти поїдеш за музеями, ти теж їх отримаєш. Якщо ти просто хочеш гуляти гарними місцями, взагалі просто робити класні фотки, ти теж це можеш. Тобто, просто треба чітко розуміти, що ти хочеш. Ну, наприклад, як і в житті, напевно, правда, оце усвідомлення грає велику роль. Ось, і тоді ти зможеш організувати свою подорож так. Я так розумію, у тебе такий був своєрідний список туристичних місць, які ти хотіла відвідати. Я думаю, що зараз буде доречно, якщо ми покажемо кілька знімків, ти їх прокоментуєш, щоб ми мали можливість поринути і зрозуміти твою подорож. Що хотіла побачити ти? Де це ти? Це в нас зараз буде Флоренція, напевно, я так бачу. Це вже не Флоренція, це Ріо Маджоре. В мене була подорож, яка складалася з Пізи, з Флоренції і з Чинкветери. Чинкветери – це таке 5 місць, дуже гарних, які дуже туристичні. Там дуже багато наших туристів, і насправді це єдине місто, до речі, де я побачила надписи російською, китайською, все решта. Бо скрізь в інших місцях це була англійська і італійська. Ось тут зараз види Флоренції, ми бачимо. А що тобі найбільше сподобалось? Я взагалі не впевнена, що це питання доречне, коли ми говоримо про подорож Італію, але все-таки, що найбільше вразило? Ну, можна сказати, що, напевно, спочатку, так, я люблю море, я взагалі дуже морська людина, і оці морські пейзажі, вони не можуть не вражати, тим більш маленькі рибальські містечка, це дуже круто. Але Флоренція мені дуже сподобалась, настільки монументальна, вона така глибока, стільки там цікавого, і коли ти проходиш вулочкою, ти бачиш, що тут народився Данте, тут творив Боттичеллі, тут ти йдеш, бачиш цю картину, ти можеш практично доторкнутися до тої картини. Тут, ну, і ці всі імена, які ти вчив там в школі, якомусь 5-6 класі, вони навколо тебе. І ти тут, ти зараз можеш це все побачити і відчути. Це прям таке, ну, класна історія, ти можеш перенестися. Там в Флоренції є такий міст, якому 700 років, Понте-Векіо, старий міст. І ти ходиш, ти розумієш, що практично нічого не змінилося за останні, скільки там, 600-700 років. І що ці всі імена, які ми вчимо в школі, і ці всі люди, да, вони живі люди, не просто імена, вони ходили тут. І зараз ти тут стоїш. І ти можеш це все відчути, якусь цю атмосферу.
якогось таких моментів творіння на себе взяти. І от я приїхала, мені хочеться все творити. Все. Я переконана, що збираючись у подорож Італію, ти про неї багато читала, бо як інакше. Але, напевно, коли ти сам пірнаєш і пізнаєш ту країну, то ти її починаєш бачити по-новому. Чи побачила ти в Італії щось таке, що точно не прочитаєш у книжці? Напевно, якась специфічна атмосфера, яка панує тільки там. Ну, взагалі, ми приїхали, до речі, і подивилися з малим мультфільм «Лука», такий, можливо, бачили хтось? Дитячий класний мультик, і там оця атмосфера Італії, це просто вау, дуже класно змальована. Оце її весело, їхній шухер, ще щось. От я ввечері приходила біля одного кафе, і мене запрошують туди, що сіньоріна, там ж «Чао, Белла, сіньоріна», вони звертаються до тебе. До речі, дуже приємно. І такі кажуть, куди ви йдете? Я кажу, що йду в хотелі. Вони, що там в хотелі? Життя не в хотелі, життя тут. І мені показують. Мені настільки сподобалось, як вони відносяться, що от життя, його треба жити. Тобто вони максимально класні. Комунікативні. Я так розумію, що кілька фразочок ти все-таки вивчила. А, ну звичайно. Так, щоб хоч якось розуміти і знаходити контакт. Зараз у нас в країні і взагалі в усьому світі так пандемія коронавірусу, існують певні карантинні обмеження. Швидше за все тобі довелося зіштовхнутися з ними і у Італії. Чи були якісь труднощі з цього приводу? Ну, в принципі, ні, я б не сказала. Там до цього досить спокійно відносяться. Ну, масковий режим, звичайно, в всіх таких місцях буде, вони до цього так строго. Там ніхто навіть на носа не спускає, там все ми строго гарненько носимо і так далі. Ось, що там, дістала Дію, пікнула сертифікатом і, в принципі, пішла собі. Все, і більше все відкрито. Не було проблем із в аеропорту? Ні, в аеропорту треба було летіти з тестом. Наприклад, нас на кордоні взагалі передовіряли тільки тест останній, а вже італійці дивились сертифікати. Ну, якось так. В цілому взагалі ніяких проблем. Я навпаки назад летіла, я роздрукувала квиток, і я його хотіла комусь показати, що люди не може бути все так просто, як раніше. Ну, напевно ж, треба щось мені показати. Але ні, ти з тим куточком йдеш, як раніше, пікаєш турнікет і просто йдеш собі. Взагалі навіть не реєструєшся. Я ще хотіла тебе уточнити момент такий важливий для мене, момент безпеки. Наскільки це безпечна країна? Ти подорожувала так вісьмома містами. Чи відчувала ти десь якийсь дискомфорт, страх? І насправді ні, і мені це дуже здивувало, тому що я приїхала, прилетіла перший вечір в Пізу, і в Пізі я жила зразу в хостелі біля вокзалу, тому що зранку я там в 6 ранку їхала, тому думаю, щоб мені було комфортно. І район був, ну, такий, як мені спочатку здалось, трошки він, що неможливо, не треба ходити там самі ввечері. Але ми так розговорилися в хостелі, кажуть, ні, Піза дуже безпечна, не переживайте, і все буде класно. І реально якось після цих слів я заспокоїлася, і жодного разу за всю поїздку я не відчула якоїсь небезпеки чи ще щось. Навіть коли я там, грубо кажучи, в одна в вагоні їду поїзда чи ще щось, жодного разу такого не було. Зрозуміти і пізнати Італію за 7 днів – це, напевно, складно, а ще складніше, ще складніше вмістити ось ці всі емоції, враження там в 2-хвилинний ролик. Але ти спробувала. От, що з цього вийшло, я пропоную зараз подивитися. Thank you.
неймовірно мальовничі кадри. Напевно, навіть не варто питати, чи повторила би це знову. Залюбки, хоч сьогодні вже негайно. Це твоє було перше знайомство з Італією, так? Ні, я була в Італії вже, але останній раз, один раз по роботі, тобто не рахуємо, і один раз дуже давно, це в 12-му році, тобто це вже так враження трошки стерлися, і відповідно це все можна сказати заново, бо в цьому регіоні я ще не була. Ти подорожувала сама, знову ж таки повторюся, і мала досвід подорожі не лише Італією, так і сім'єю. Яка різниця? Різниця насправді колосальна. Різниця, коли ти їдеш одна, коли ти їздиш просто двох з чоловіком, і коли ще там є дитина, вона в усьому, в першу чергу в плануванні поїздки. Тому що якщо я їду з дитиною, відповідно, що я роблю? Я третину, як мінімум, поїздки, якщо не половину, так, планую під нею. Тобто це вже буде інше житло, інше в нас. Значить, ми включимо якісь там легаленди, якісь ще історії зрозумілі для дитини. Так, якщо ми двох з чоловіком, то якось теж більше такого і релаксу, і щось поговорити, посидіти за столиком кафешки і так далі. А коли сама я змогла реально розслабитися, зрозуміти, що я хочу подивитись багато, в даному випадку це були музеї, реально. Я не дуже музейна людина, але тут музеї – це такі розкішні палаци. Це музеї з такою цікавою експозицією, яку я ніколи в світі не бачила. Це місця, коли ти заходиш, в тебе от справді відкривається рот. Він десь отут, він падає, тому що ти заходиш в величезну там каплицю, яка там, ну, як маленький собор, і весь вимощений дорогоцінним камінням. Ти стоїш там і ти розумієш, яка ти мурашечка. І які оці титани, які і всю красу колись зробити. Ну, тобто, насправді, тут я організувала такий жорсткий таймінг, щоб встигнути все заплановано. Звісно, все не встигнуло, але враження отримала дуже багато, і мені здається, що дуже правильно, якщо 100-150 років тому, як казали, що ти не отримуєш освіту, поки ти не подорожуєш по Європі, там рік чи скільки. І мені здається, що ця от, дуже класна штука для того, щоб зрозуміти століття нашої історії. Ти їдеш, ти дивишся, ти бачиш те все наочно, що до цього бачив тільки в підручнику, і ти реально, напевно, виходиш вже з якоюсь освітою за якісь століття. От чесно. Знаєш, часто ще, до речі, говорять, що от подорожі вони змінюють людей, додають щось, так? Ти вдосконалюєшся. Повернувшись із Італії, ти помітила в собі якісь внутрішні зміни? Тому що, я так розумію, 7 днів, так? Тиждень ти була там, і у тебе був час обдумати все, якось перекрутити, осмислити. Якісь внутрішні зміни відчуваються у тобі? Напевно, ще більше бажання жити, ще більше бачити цей світ, розуміти, який він прекрасний, і старатись. Я давно вже не їздила сама, насправді, роки два якось так сталося цих ситуацій, зрозуміла, що треба частіше. Частіше, і зараз у нас є можливість, на щастя. Ось, так що треба якось частіше їздити, бачити. До речі, от своєрідну можливість подорожувати і відчувати це все, нехай через екран, мали підписники твої в інстаграмі, тому що ти все це постійно в режимі лайфу постила, і можна було твоїми очима побачити Італію. Чи додала тобі така комунікація своєрідна через соцмережі щось? Чи дозволила вона тобі почуватися не так самотньо, одиноко? Насправді це був дуже цікавий досвід, перша в мене такий, зазвичай якось подорожі не вистачає часу, якусь гарну фоточку виклав там і все. А тут я старалась максимально показати свій день. Хоча свої якісь факапи, що щось не трапилося, я там десь запізнилась на рейс, щось ще не так було. І мені хотілося це все проживати. І насправді було дуже багато відклику від людей. І це було так круто. Ти ввечері приходиш, бо весь день без інтернету, приходиш вже таки, завалюєшся в ліжко після душу і починаєш читати. Хтось там переживає, хтось питає, хтось мені там пише, що ти там їстиш? І це так круто, це реально ніби я не сама, а ці всі люди, от ми разом. Класно, мені сподобався цей досвід, тому якщо хтось хоче, заходьте до мене, там прям цілий серіал тижневий і ще буде. Можна, ще можна багато буде переглянути. До речі, що ти їсиш? От Італія, вона також знана своєю кухнею. Що ти там нового такого цікавого, смачного спробувала? Чи все-таки ти робила акцент на культурній програмі, а не на гастро? Ну, на гастро я насправді не робила, тому що, так, звичайно, ввечері хотілося спати компанію, щоб посидіти вже так гарно, от, по-італійськи, як має бути. Шумно, весело, з вином і так далі.
Тому в мене, в принципі, така їжа була досить швидка. Я напробувала їхні круасани. Їхні круасани – це щось божественне. Я тут їх не дуже їм, а там я прям кайфувала. Вони навіть без начинок були дуже смачні. Ось, ну і майже оця Флоренція їла паніні. Тільки не такі паніні, як ми тут їмо, а реально класні. Це ти заходиш в якийсь кафе, тобі дають пробувати їхні всякі хамони, прошутто. На вибір ти пробуєш, тикаєш пальчиком, і тобі з тих речей, що ти тикнув, роблять отакі офігенно дуже смачну штуку. Що насправді, от я не багато їм, я можу те одне паніні поїсти, на півдня я взагалі забуваю, що я хочу їсти. Економія така різна. Ну, до речі, про економію, про гроші. Скільки потрібно мати з собою грошей для того, аби більш-менш комфортно, так будемо говорити про це, прожити 7 днів в Італії? Ну, в мене, я не знаю, як кому треба, в кожного, звичайно, свої будуть якісь плани. У мене пішло на цю всю історію 450 євро. Можливо, я щось не врахувала. Це із квитком туди і назад, так? Чи просто... Ну, квиток туди і назад 16 євро, скажімо, тобто його можемо не враховувати. Вони не зробить. Так, ось. Тобто в мене пішло ось так. Ну, звичайно, в мене левову частину потягнули вхідні квитки. Тому що, наприклад, я була на цьому головному куполу Флоренції, куполу Бронелески, але щоб просто піднятися на купол – 20 євро. Ну і от така, от їхні квиточки, вони б'ють поки ще. Варто, однозначно. Прям ти лізеш туди, ти захекуєшся, ти повзеш по тим сходам, бо ти піднімаєшся на таку значну висоту, але коли ти піднімаєшся, чувствуєш, ну, напевно, як на Евресті, от люди себе відчувають. От я так себе відчувала. Прям дуже круто, да. Є дорогі місця, так, дорогі туристичні об'єкти, але, напевно, і є місця, де можна насолодитися красивим видом, звичайно, не платячи за це грошей. Звичайно, от, я думаю, що нашим телеглядачам буде варто точно про такі місця дізнатися. Можеш кілька таких назвати місць, де можна прийти, відпочити душею, розслабитися, але за це не заплатити нічого. От, наприклад, якщо ми говоримо про ту саму Флоренцію, там є кілька дуже крутих таких от точок з панорамним видом. Перше, це всім відомо, це п'яця Мікеланджело, туди всі приходять, і туди досить швидко добратися з центру, такий підйомчик, десь хвилин, і вся Флоренція перед тобою ось так. Там є такі класні сходи, і на цих сходах, от як в Греції, цих от місцях, починається зустріч заходу сонця. Всі сідаються з вином, з водичкою, з камерами, і на цих сходах всі сідають і дивляться на зустріч, на як сідає сонце. Це прям дуже атмосферно, так і класно. А ти зустрічала сонце взагалі в Італії? Кожен день мене. Провожала. І проводжала, і зустрічала кожен день. У мене був настільки якось жорсткий графік, але я не відчувала себе замученою, поки я не приїхала додому і не зрозуміла, як насправді я замучилась. Я вставала кожен ранок десь пів шосту, щоб вже в шість зустрічати сонце. Ну, трошки пізніше, чим о шостій. І проводжала його, проводжала, на жаль, дуже рано, світовий день короткий. Проводжала вже десь пів п'ятого, напевно. І ось так, рано воно тікало. У нас ще є кілька кадрів із твоєї подорожі. Давайте подивимося їх. Thank you.
Особливо зачепив, знаєш, ось цей останній кадр, де замок, наче на якомусь підвищенні горі. Розкажи, що це? Бо от, якби я була крутим режисером, я б обов'язково його використала десь під час зйомки фільму. Це однозначно. Він не стільки крутий. Це місто, яке знаходиться біля містечка Ла-Спеції. Поруч теж Чинкве-Терре, але це місто, яке називається Порто-Венере, воно не відноситься до тих п'яти ніби крутих місць, але, скажу чесно, воно мені по атмосфері, по душевності, воно прям завоювало мене на 100%, і навіть ці всі класні місця, Ріо Маджоре, Манарола, вони так мене не зачепили. Я коли побачила оцей от замок і оце віконце з видом на море, прям в мене було таке, що я сіла, просиділа там кілька годин, дивлячись на це все, і там ще чайки. Чайок, яких мільйон, і їх стільки багато, що ти навіть не віриш, як, от чого вони тут. От мало є місць в світі, де я бачила, що стільки тих чайок літають, ніби це справді хтось зрежисував, і от це кіно перед тобою відбувається. Продумалося. Але ти говориш дуже багато за Флоренцію. Так? Ще були якісь місця, які тебе особливо вразили? Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про музеї, то який з них найкрутіший, який би ти однозначно радила відвідати? Ну, тут питання, що хто хоче. Скажімо, я була в галереї Уфіці, я дуже давно туди хотіла, бо я люблю Боттичеллі, там його картини можна отак от побачити вживу. Це дуже класний досвід. І знову ж таки, в тих галереях ти можеш зрозуміти, як змінювалось мистецтво. Як було середньовіччя, і тут же стало відродження. Що таке відродження, чого воно наступило? Ти прям бачиш це на очах. Оце як. Це все середньовіччя, це вже там відродження, Ренесанс. Дуже класно. Там є музей, є такий величезний палац Пітті, і там є музей срібла. І в тому музеї срібла досить багато таких от речей витончених, які збирали правителі того часу. Наприклад, слонових кісток, там кубки всякі, якісь статуї такої роботи, що навіть не віриш, що це можливо зробити. Там от волосечко, воно як волосечко, справді живе. Чи з бурштину, цілі вази такі величезні, чи з каменю. Ти просто дивишся і це вражаєшся, як люди могли створювати красу. Настільки ти перед тим швидше за все про це все читала. Гіда ти не брала, екскурсувати тобі не розповідала. Я продивилась кучу лекцій. Насправді в мене було кілька днів, я подивилась і про Ренесанс, про ті всі культури, про Медичі, я ще зараз дивлюся його, це все дочитую, що я там не встигла подивитися. Але, ну, напевно, можливо, з гідом і було б класно. Але те, що я бачу зараз, що мої вже знання, от як я дивлюся, що часто, можливо, ну, і більше. Ну, в усякому разі, є вже якась база. А там є можливість користуватися послугами там україномовного гіда, англомовного гіда, чи ні? Чи там... Я думаю, що є. Тому що я чула часто мову на вулицях і бачила гідів з надписами там українсько-російська на себе, так що я думаю, що так, можна підібрати. Я ще от можу стверджувати, що коли подорожує жінка, має бути обов'язковим пунктом шопінг. Чи був у тебе? Шопінг – це боль, тому що в мене був отакий рюкзак на 7 днів. Відповідно, туди не влазило нічого. Я привезла малому там якусь листівочку, шарик такий з Флоренції, там з Пізу, він дуже хотів Пізанську башню, я привезла ту Пізанську башню. Ось, і для себе я просто один раз замерзла і пішла і купила собі оцей, оцю от штучку з символом Флоренції. Це флорентійська лілія, ну точніше флорентійський ірис, але вони називають його лілією. І це такий символ з Флоренції, який я привезла. Наскільки дорогі там речі? Недорого. Якщо чесно, мені здається, там можна дешевше пошопитись, чим в нас однозначно. Тим більше, на тій самій Флоренції ти йдеш по вулиці, де є всі відомі бренди, які ми знаємо. Тобто тут Гуччі, тут Шанель, тут же тобі пішла Зара, H&M. Тобто, відповідно, будь-яку кишеню ти можеш пошопитися. Ну, от така от штука, мені здається, обійшлась 11 чи 12 доларів. Ну, тобто, на будь-яку кишеню можна щось можна купити. Підібрати. Так. Що взагалі було в цій подорожі для тебе найважче? Найважче було жорстко вкластися в ті таймінги, які я собі придумала. Тому що це все масштаби. Масштаби, яких ти спочатку не усвідомлюєш. От ти підходиш на якусь, от взагалі, я люблю дивитись, планувати все по картам. Я подивилась карти центру Флоренції, ну що тут, ну день погуляти, невеликий центр, навіть їздити нікуди не треба, все собі пішки. Але коли ти приходиш і ти бачиш, от собор. От, але ти приходиш ближче до собору, і чим ближче, ти розумієш, що собор, ого-го, і тобі просто, що все роздивитися, все, що там створене, ти будеш стояти отак, задерши голову і роздивлятися. І так з усім, от там, погуляти по садам.
ніби сади. Ну, закладаєш собі там півгодини час, щоб сидіти спокійно. А ти їх просто поки обійшов, це 3-4 години. І оцей от таймінг розуміння, що якщо ти хочеш все подивитися, треба реально чітко дуже планувати свій час. Ну, якщо в тебе лише кілька днів, як було у мене. Але ти встигла все побачити? Не все, звичайно, не все, але все, що вмістилось в мені на цей раз, напевно, так. Тобто буде ще одна серія подорож Думаю, так. Тому що я уявила, які оці місця, де я була весною, і мені дуже хочеться подивитися весною, як цвітуть глицинії, риси, троянди. Оце все, я думаю, прям буде вау. Я дякую тобі за те, що ти подарувала нам можливість трішки окунутися в культуру Італії, за те, що ти завітала до студії «Ранку». Нехай ось ця друга серія обов'язково буде, і буде вона крутою, а ми будемо стежити за тобою і стежити дякую. За тим, як це все відбувається. Ну, а наш, друзі, «Ранок» на цьому не завершується, повернуся до вас уже за мить. Затуманені безкраї поля та гори Ісландії стали затишною домівкою для мовчазної бездітної пари. Марія та Інвар живуть на віддаленій фермі та розводять овець. Подружжя втратило новонароджену доньку і ніяк не може оговтатися. Аби переживати спільне горе, їм не потрібні розмови. Здебільшого ці двоє мовчать. Навіть коли одна вівця замість звичайного ягняти народила дивну істоту, зайвих розмов не було. Марія одразу вирішила, що вирощуватиме це створіння як свою дитину. Драма та жахи «Агнець» знята у копродукції Ісландії, Швеції та Польщі. Події наступного фільму розгортаються у невеличкому містечку. Шкільна вчителька Джулія Медоуз помітила щось недобре в поведінці одного з учнів. У його будинку явно коїться щось страшне, проте хлопчик не поспішає ділитися цим із кимось. Єдине, що вказує на негаразди, це дивні малюнки та оповідання дитини. Джулія просить свого брата, шерифа Пола, допомогти розібратися у дивацтвах хлопчика. Те, що вони побачать у помешканні школяра, назавжди змінить їх уявлення про обсяг зла у нашому світі. Детективний фільм жахів «Ненаситний» знято за мотивами оповідання Ніка Антоші «Тихий хлопчик». Твір було опубліковано у онлайн-журналі «Генріка». Далі стрічка про Едмонда, який увесь час проводить у відрядженнях. Власне, це і стало причиною його розлучення. Колишня дружина Джоан сама виховує їхнього 7-річного сина Ітана. Чергову робочу поїздку Едмонда перервав телефонний дзвінок. Його син зник із табору відпочинку. Після нетривалих пошуків поліція припиняє розслідування, тож розгублений батько сам починає шукати сина. Мисливці на привидів знову на екранах. Мати-одиначка разом зі своїми сином та донькою повертаються додому у невеличке місто. Поступово вони дізнаються усе більше про секрети цього міста та про те, ким вони є насправді. Фантастичний комедійний фільм жахів «Мисливці на привидів» з того світу має стати продовженням перших двох фільмів франшизи, що вийшли у 1984 та 1989 роках. Таким був ранок 18 листопада. Дякую, що прокидаєтеся разом із нашою ранковою командою. Сьогодні намагалася додати позитивних ноток у ваш ранковий день. Я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу – торгово-розважальний центр «Порційті». «Порційті» – усе для кожного. До зустрічі!